Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за підручником Алла Несвіт, 5 клас, 3 тема. Food. Lessons 5 to 6. Уроки 5-6. School meals. Будемо сьогодні говорити про шкільні страви. І так, працюватимемо на сторінках 59, 60 та 61 частково. Task 1. Let's read. Давайте з вами прочитаємо про шкільні страви. In British schools there are lessons in the morning and in the afternoon. У британських школах є уроки вранці та вдень. Many children have their lunch at school. Багато дітей обідають у школі. In the canteen of Colchester Royal Grammar School there are two kinds of soup today: the vegetable soup and the chicken soup. У столовій Королівської гімназії Колчестера сьогодні два типи супа. Суп з овочами, овочевий суп, та суп з куркою. There are three main courses. Є три основні страви. There are two desserts. Два десерти. There is a large selection of drinks. Великий вибір напоїв. The food on the menu is very healthy. Їжа у меню дуже здорова. There is salad and there are vegetables. Є салат та овочі. And there isn't any ice cream or chocolate. І немає морозиво або шоколаду. Ось таке меню у Королівській гімназії Колчестера. So, agree or disagree. Після прочитання тексту, як завжди, нам необхідно зрозуміти, наскільки ми зрозуміли його. Okay, so there are two kinds of soup on the menu. Є два типи супа в меню. Yes, agree. Ми погоджуємося. Vegetable soup and chicken soup. There are no desserts on the menu. Немає десертів. False. Є десерти. I don't agree with this statement. I disagree. There is ice cream on the menu. Є морозиво. Disagree. Нема морозива. The food on the menu is healthy. Їжа в меню здорова. True. That's true, of course. Це правда. Я погоджуюся. I agree with this statement. So, task 2. Work in pairs. Попрацюй у парах. Look at the menu. Поглянь на меню. Take turns to ask and answer about food in the menu. Необхідно зараз буде обговорити їжу, яка є в меню. І так, Tuesday, the 15th of October, menu for today. І так, яке ж там меню може бути? Так, суп, vegetable, chicken, супи сьогодні овочевий і з куркою. Так, desserts, fresh fruit, apple pie, свіжі фрукти та яблучний пиріг. Угу. Main courses, основні страви. Meat pie, м'ясний пиріг, vegetarian pie, вегетаріанський пиріг, and salad, салат. Vegetables, серед овочів, carrots, морква, peas, горох. Drinks, напої, milk, молоко, orange juice, апельсиновий сік, or mineral water, мінеральна вода. Have a good meal. Смачного. Ось так можна побажати, до речі, один одному смачного. Have a good meal. Так, як це можна все обсудити, обговорити? Is there on the menu? Наприклад, is there ice cream on the menu? Чи є морозиво в меню? No, there isn't. Are there any vegetarian dishes? Чи є вегетаріанські страви? Yes, there are. Вегетаріанські страви є. Are there any vegetables on the menu? Чи є овочі в меню? Yes, there are. Yes, there are. There are some vegetables on the menu. Are there any drinks on the menu? Чи є напої в меню? Yes, there are. There are some drinks. They are milk, orange juice, mineral water. Okay. Are there any desserts on the menu? Чи є десерти в меню? Yes, there are. There are fresh fruit and apple pie. Таким чином можна поставити питання, чи є у меню ці продукти, і дати на нього відповідь. Зверніть увагу, що ми використовуємо зворот there is, there are. Якщо ми хочемо поставити питання, то ми is та are виносимо на перше місце в реченні. Is ми вживаємо, якщо ми хочемо запитати про один якийсь предмет, про один об'єкт або про незлічувальний іменник. Ну, наприклад, is there
water on the menu? Чи є вода в меню? Mineral water. Yes, there is. Вода у нас незлічувальний іменник, тому ми про неї запитуємо is. А якщо ми говоримо про овочі, vegetables або про фрукти, fruit, звичайно, ми вживаємо тоді are. Is there any fruit on the menu? Task 3. Вправа третя. Read, complete and act out the dialogues. Прочитай, додай до діалогу відповідну інформацію і потім його розіграй. І так, давайте спочатку візьмемо до уваги ці слова, перекладемо їх. Chicken – курка, м'ясо курки, курятина. Peas – горох, mushroom – гриб. Cucumber – огірок. Tomato – помідор. Carrot – морква. Cabbage – капуста. Apple juice – яблучний сік. Orange juice – апельсиновий сік. Mineral water – мінеральна вода. May I help you? Чим я можу вам допомогти? Yes, I'd like the chicken soup, please. Я б хотів суп з курятиною, будь ласка. What kind of salad would you like? А який би ви салат хотіли? I'll have the cucumber and tomato salad. З помідору та огірка. Anything to drink? А пити щось хоч хочете? Yes, I'll have orange juice. Я хочу апельсиновий сік. Таким чином ми з вами сконструювали даний діалог. Діалог 2. Так, які слова нам даються для цього діалогу? Ham and cheese – шинка та сир. Tuna – fish – тунець. Egg salad – салат з яйцем. Butter – масло, вершкове масло. Lettuce – салат, тобто це листя салату. Ketchup – кетчуп, сендвіч, бутерброд. Окей, I'd like a sandwich. Я хотів би бутерброд. What do you want on it? Що ти хотів би? З чим бутерброд? Ham and cheese, please. Будь ласка, з шинкою та сиром. Або tuna fish, please. З тунцем. Розіграй дані діалоги самостійно, в парах. Mini-project, a class survey. І так, міні-проект. Опитування у класі. Класне опитування. So, do a class survey. Необхідно опитати своїх однокласників. Write a menu for your school canteen. Напиши меню для своєї шкільної столової. Напиши деякі питання для свого опитування. Наприклад, which kinds of sandwiches do you like? Which kinds of drinks do you like? Which kinds of desserts do you like? Which kinds of main courses do you like? Do a class survey. Зроби опитування. Запитай дітей, учнів, постав учням свої питання і and make a graph. Зроби таку табличку. Soup. Який суп? Main course. Яку страву головну вони хотіли б? Vegetables and fruit. Овочі та фрукти, яким надають перевагу. Desserts. Десерти. Drinks. Напої. І так, суп. Який може бути суп у нас? Може бути vegetable soup, може бути у нас chicken soup, fish soup, так, борщ. Main course. Серед головних страв це може бути mashed potato, це може бути salad, for example. Може бути, можуть бути що ще, макарони, так, паста. Vegetables and fruit. Овочі та фрукти. Carrots, beans, broccoli, cabbage. Cauliflower, цвітна капуста, кольорова капуста. І так, desserts. Pancakes, оладки, cakes, наприклад, тістечка. Fresh fruit, свіжі фрукти. Drinks, серед напоїв. Ну, що можемо ми пити? Tea, juice, water, milk. See, draw a poster, намалюй постер. Write the names of the dishes on the menu. Напиши назви страв у меню. Gallery walk. Put your posters on the board. Discuss your menus. Необхідно повісити свої постери на дошку і обсудити ваші меню. Ну, це вже разом, звичайно, з вчителем на уроці. Task 5. Write a letter to your English pen friend about your school meals. Напиши лист своєму товаришу по переписці англійському про ваші шкільні страви. Починай таким чином. Dear. І придумай ім'я своєму товаришу. Любий. Ден, наприклад. Thank you for your letter. Дякую за твого листа.
In this letter I'll write you about our school meals. У цьому листі я напишу тобі про наші шкільні страви. I usually have my breakfast at home. Зазвичай я снідаю вдома. But I have lunch at school. Але обідаю у школі. We have got a very nice canteen and the food they cook there is really tasty. У нас дуже гарна столова і їжа, яку вони готують, і дуже смачна. І далі необхідно продовжити про свою столову. Що у вас є в столові, що вам дають? І можна продовжити. We have got, ми маємо. We have got borscht or vegetable soup. У нас борщ або суп з овочами, овочевий суп. There are different salads and vegetables. Є різноманітні салати та овочі. So, the food on the menu is very tasty. Їжа у меню дуже смачна. I love pancakes. Я люблю оладки. They are so delicious. Вони такі смачні у нашій столовій. They are so delicious. Як можна закінчувати свого листа? Write me soon and tell me all your news. Напиши мені і розкажи свої новини. Yours, твій, і своє ім'я впиши. Тобто тобі необхідно додати лише трошечки, хоча б декілька речень до цього листа. Початок у тебе є, початок дуже гарний, великий початок. У тебе є і greeting, привітання, opening remarks. Перший абзац у нас є як вступ до твого листа. Потім у нас іде головна частина, основна частина листа, main body. Потім у нас ідуть closing remarks, там, де ми вже прощаємося з людиною. І ending, і закінчення. Це є ідеальна структура саме листа, яку треба запам'ятовувати для майбутніх твоїх іспитів з англійської мови. That's all for today. На цьому це все. So, and what about you? So, what's your favorite meal in your canteen? Яка улюблена страва у тебе у вашій столовій? So, answer this question. Thank you for your attention. Goodbye. До нових зустрічей.